Тим часом нафтопереробка в РФ після атак українських дронів впала до 10-місячного мінімуму. А в Кремлі вперше від початку повномасштабного вторгнення назвали так звану спеціальну воєнну операцію війною. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Станіславе, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Станіславе, власне, Штати не підтримують удари України по російській території. Спочатку з'явилась публікація Financial Times, а потім і заяви від представників Білого дому. Як оцінюєте позицію США на сьогодні? Ну, дійсно, березень місяць у Російській Федерації – це час активізації атак на російські НПЗ, і вони надзвичайно ефективні. За оцінками Reuters, у результаті цих нападів виробничі потужності російських нафтопереробних заводів скоротилися аж на 13%. Якщо брати до уваги тільки бензин і дизельне паливо, то їх виробництво в Росії скоротилося на 9%, а на практиці це означає, що суб'єкти Кремля обробляють на 77,5 тисяч тонн сирої нафти менше, аніж до атак. Також варто зазначити, що сукупний аварійний простій нафтопереробних заводів внаслідок ударів безпілотників досяг 3,5 мільйонів тонн, що в 10 разів більше, ніж за попередні 2 роки. І при цьому кількість пошкоджених блоків НПЗ зросла втричі. Ну, тобто такі солідні втрати Російської Федерації, а враховуючи, що війна досі триває, не виключено, що таких атак буде більше, і втрати російської економіки від нафти будуть також зростати, і вочевидь, і буде зменшуватися їхнє постачання цього ресурсу на фронт, і це також варто розуміти. Ну, але ж, як ми бачимо, як повідомляє Financial Times, у Білому домі вважають, що атаки на російські НПЗ підвищують ризик російських ударів по нафтопроводах, якими також користується західний світ, ну, а також можуть підвищити ціну на нафту. І, власне, як британське видання стверджує, що представники адміністрації Джозефа Байдена неодноразово втручалися в цю справу зі зверненнями до української влади. Ну, насправді ж, в адміністрації Байдена, як ми бачимо, не дали поки що чіткої відповіді стосовно того, чи Сполучені Штати зверталися до української сторони із проханням припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Ну, єдине ми бачимо, що координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі зазначив, що ми не хочемо і ми не захочемо і не дозволяємо українським військовим завдавати удари по території Росії. Ну, скажімо так, це таке собі розмите формулювання, і далеко не факт, що саме воно відповідає дійсності. Можливо, це було просто сказано на публіку. Насправді ж, ми повинні розуміти, що війна, як я зазначив, продовжується, і в Сполучені Штати також це прекрасно усвідомлюють. І Я не пам'ятаю, щоб були якісь такі серйозні застороги з боку Білого дому, з боку інших різних політиків США, щоб, власне, українці не здійснювали ті чи інші атаки чи операції на території Російської Федерації, враховуючи, що все ж таки війна – це гра в обидві ворота, і відповідно тут не можемо ми лише проводити якісь дії на території України, а потрібно все ж таки знешкоджувати ці ресурси, як це було за будь-яких війн, які відбувалися раніше. Тож варто це враховувати. Я нагадаю, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, вона перш за все здійснювала удари по українським НПЗ, через що ми також дуже багато втратили як в економічному, так і енергетичному сенсах. Тож, власне, ми повинні всі усвідомити, що війна є війна, і я думаю, що в Сполучених Штатах і в інших країнах західного світу це прекрасно усвідомлюють. Пане Станіславе, а як Білий Дім може балансувати між стратегічними своїми інтересами та підтримкою України?
Ну, ми повинні розуміти, що, звичайно, Україна дуже залежить від американського озброєння, і це факт, і ми це всі визнаємо і очікуємо, що Сполучені Штати продовжують нам допомагати, а також очікуємо зелене світло від Конгресу в контексті допомоги українській державі. Але, звичайно, я не виключаю, що можуть бути певні зараз комунікації між українською і американською сторонами щодо наступних дій, включаючи отакі от атаки на МПЗ. Але я думаю, що Сполучені Штати прекрасно розуміють, що якщо Україні зв'язати руки, то програє, власне, не Україна, чи то тактично, чи то стратегічно, а якраз таки вільний світ і головним чином Сполучені Штати Америки, якщо вони дійсно бажають зупинити російського агресора. Тому що в іншому випадку, ну, якщо нам не дати можливості здійснювати різного роду операції, то фактично рано чи пізно ми програємо в цій війні, і це варто визнавати. Тож я думаю, що адміністрація Байдена не збирається нам скручувати руки. Так, можливо, якісь публічні заяви матимуть місце, але ми поки що їх так не бачили, окрім тих випадків, про які ми тільки що говорили, і то вони не є чіткими, особливо якщо брати позицію Білого Дому, а не видання Financial Times. Тож, фактично, я думаю, що наступні дні чи тижні ми побачимо насправді, чи дійсно, чи відповідає дійсності оця інформація, але на мій погляд, поки що зарано говорити про те, що Сполучені Штати, вони якимось чином воліють обмежити нас, а отже змусити Україну фактично капітулювати. А які довгострокові наслідки можуть мати заяви для відносин України зі США? Ну, якщо, звичайно, ці заяви підтвердяться, і власне, такі розмови між адміністрацією Байдена і українською владою велися, це може вплинути на наші спільні інтереси і на наші навіть відносини, тому що ми повинні розуміти, що фактично це є змушування України поступатися на полі бою, що вочевидь іде, скажімо так, протиріччям тому, що було в попередні два роки. А я хочу зазначити, що саме Сполучені Штати надали найбільшу допомогу нашій державі. Тож, фактично, виникає якийсь парадокс. Виходить, що все те озброєння, яке нам давалося, воно спрямоване не більше, аніж на оборону. Так, воно, звичайно, офіційно так і направляється з таким от призначенням, що це саме оборонний характер, але всі ж повинні ми прекрасно розуміти, що тут не можна лише оборонятися і давати можливість Росії здійснювати самі атаки різного характеру. Тож, фактично, я думаю, що потрібно зараз це питання прояснити, щоб сторони зібралися на якихось можливих зустрічах і щоб все ж таки дали пояснення громадськості, яка позиція в цій ситуації як офіційного Вашингтона, так і офіційного Києва. Ну, а потім вже, власне, будемо аналізувати, що, власне, робити з тією ситуацією, яка вже матиме місце після такого от прояснення. Генерал-лейтенант Бен Годжес вважає, що удари по НПЗ РФ мають важливе значення для обмеження здатності Росії вести війну. Ви, власне, це теж уже зазначали. А наскільки впливовим можуть бути заяви Годжеса? Ну, враховуючи те, що це дійсно такий бойовий генерал, який відзначився на Заході, і він, вочевидь, є поважним військовиком, то я думаю, що до його слів повинні прислухатися. І було б непогано, що якби ще більше ми почули таких от голосів від різних поважних осіб, зокрема і військовиків, щоб вони прояснили ситуацію, показали на якихось прикладах, чому це є ефективно. Тому що Україна не виходить за рамки правил ведення війни. І це варто пояснити. Ми не знищуємо цивільних, ми не знищуємо якісь також цивільні об'єкти в Росії, а ми лише можемо здійснювати удари
по або по військовим об'єктам, або по промисловим, які власне і годують цю військову машину Російської Федерації. Тому важливо, щоб багато було голосів саме на підтримку України, тому що Україна веде себе абсолютно адекватно, абсолютно правильно, і враховуючи асиметричність цієї війни, ми ще можливо робимо недостатньо для того, щоб можна було ефективно відбивати агресію Російської Федерації. Можливо, навпаки, потрібно було б і посилювати. Ми побачимо, знову ж таки, по ситуації, які будуть відбуватися найближчим часом, зокрема, тут щодо політичного аспекту цієї проблематики. Ну, і, власне, вже будемо, як я зазначив, обговорювати, що ж, як подалі варто Україні реагувати на ті чи інші обставини. Дякую вам дуже, пане Станіславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.